Вона, як усі діти, ходила до школи, веселилася, займалася своїми улюбленими справами. Мріяла. Але одного дня, у травні 2017 року, Оленка Попережник знепритомніла. Тоді лікарі поставили діагноз – хронічна хвороба нирок 5-го ступеня. Дитині стало вдома погано. Ми визвали швидку, і швидка спочатку в Охматдит нас положили, а потім з Охматдиту прямо на швидкі нас привезли сюди. Оленка була в тяжкому стані, навіть дуже. Була 10 днів в комі в нас. Потім вийшла з того стану, ну і зараз стан стабільний, нормальний. Тричі на тиждень батьки привозять Оленку з Сокальського району до Львова на діаліз. Він продовжує життя дівчинці. Я люблю танцювати, але я і кулінарію дуже люблю, але не маю на це зараз часу, на жаль. Дуже хочеться вилікуватися, щоб більше не ходити на діаліз, бо це складно кожен день ставати о 6-й годині. Однак, аби врятувати життя дитини, необхідна пересадка нирки. Нещодавно сім'я повернулася із Білорусі, де у Мінську у другій клінічній лікарні провели попереднє обстеження і дали рахунок на трансплантацію. В дитини нирки обидві не працюють, відповідно, в неї є артеріальна гіпертензія, вона мусить отримувати гіпотензивні препарати, вона має регулярну анемію, вона мусить отримувати препарати заліза, препарати рекормону, мусить отримувати кальцій. На операцію потрібно 75 тисяч доларів. Для сім'ї Оленки ця сума непідйомна. Люди, які би мали таке бажання нам допомогти, я би дуже просила, щоб допомогли. Допомогти Оленці може кожен. Реквізити банківської картки мами ви бачите на екрані. Мирослав Прокоп'юк, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.